консультантом. Під'їхав, все зніс. Він тільки під'їхав, все зніс, підготовку почав. Але так до сьогоднішнього дня у мене ані балкона, і гроші я мушу в банк із пенсії виплачувати. Чергове засідання на 29-річним уродженцем Бердянська, якого підозрюють в шахрайстві, відбулось сьогодні у Ленінському районному суді. Заслухали свідків, зокрема Лідію Іващенко. Жінка розповідає, її ошукали на понад 30 тисяч гривень. Підозрюваний обіцяв їй встановити два металопластикових балкони за 21 день. Втім, їх Лідія чекає й досі. Фактично, що вони не зроблені. Фактично, вони не зробили. Той балкон взагалі нічого не зробили. Попиляли, меблі пошкодили, побили, поламали, лінолеум згнив, бо дощі та сніг. На цьому все закінчилося. Ходила в офіс, постійно дзвонила. Мене не допускали нікуди. Лідія Іващенко розповідає, коли вона прохала доробити ремонт, підозрюваний почав їй погрожувати. Заходить, та я тебе вб'ю, затопчу і закопаю. Я тебе судами засуджу. Ти нічого не отримаєш і не чекай. У мене адвокати такі, що ви будете винні. Цю людину тільки покарати і щоб вона тільки до місць позбавлення волі поїхала. Як належить, щоб він відсидів. Під час судового засідання заслухали і Юрія Макарченка. Чоловік каже, заключив з підозрюваним договір на встановлення трьох металопластикових вікон вартістю 25 тисяч гривень. Я виконав усі умови, все, що він говорив. Я одразу перерахував повну суму. Проте станом на сьогодні, вже другий рік, ні повернення грошей, ні вікон немає. У мене є скріншоти переписок, де мене вражають, посилають. Ви до органів поліції з цього приводу зверталися? Якщо вам погрожують? Як щастю, як сожалению, мені це вже звук поліції. Ну так якщо ви не зверталися, чому ви особі не вернули кошти, які він вам вже не зробив? Тому я не мог з ним вийти на нормальну зв'язку, на адекватну. За рік? Так, представляєте? Ні, не представляю. Спілкуватися з журналістами Суспільного підозрюваний відмовився. За даними слідства, чоловік ошукав 22 жителів Запоріжжя. Про це розповіла речниця Національної поліції в області Анна Ткаченко. Наступне судове засідання, на якому продовжують допит свідків, відбудеться 30 серпня. Єлизавета Баздарєва, Геннадій Корчененков, Євген Андросов, Суспільне новини, Запоріжжя.